Пані Юдіта, пенсіонерка з села Гадь, жінка розповідає, вибори намагається не пропускати. От і на парламентських прийшла на дільницю, однак голосувати так і не змогла. Ну, я нема там, не голосувати. Нема моєї фамілії, я тут. Я нема. Голова комісії каже, проблема в тому, що жінка відсутня в реєстрі виборців. Чому така ситуація склалась, не знає. Проте в окружну комісію про інцидент вже повідомив. То, що ми дістали від органів державного реєстру список, і вона просто не була в списку. Так що ми записали її подати слідуючий раз в новий список. Якщо вона ще сьогодні через рішення суду прийде і може бути проголосувати, ну, це не знати, чи то вийде їй чи ні. Виборців тут 2221, 32 голосують на дому. В цілому в селі Гадь вибори проходять без порушень, не заважає угорськомовним жителям і мовний бар'єр. Я хоч як можу читати, говорити так, що по-русски, по-енгельськи, по-українськи. Так, що не проблема. Не проблема, ні. В сусідньому Дерсені дільниця теж роботу розпочала вчасно. Тут так само жителі угорськомовні, проте читають українською вільно. Звісно, розумію. Чому не розуміти? Я постійно голосую. Хоч коли ні, такого ще не було, що я на голосування не пішов. Я живу в Україну. То значить, я винуся, не винуся, а я думаю так, що мені треба голосувати. Однак не всі такі сумлінні, як пан Олександр. З більше 2000 виборців станом на 14-ту тут проголосувало менше 300 осіб. В основному досить низька явка, тому що багато на заробітки люди повиїжджали і дуже мала явка. В основному 30-40 років ці повиїжджали. Голова каже, вибори проходять спокійно, без порушень громадського спокою. Проте в селі Дерцин досі можна побачити політичну рекламу. Агітаційні матеріали наклеєні на старому металевому МАФі, розташовані прямо навпроти дільниці.